Запрошується людина, яка знає Олега Ляшка із самого дитинства. Його вчителька з інтернату в Яблунівці. Архіпенко Галина Іванівна. Олега Валерійовича Ляшка я знаю відтоді, як він прибув до Яблунівської школи-інтернату до першого класу. Так сталося ще, що у цьому класі навчався і мій син. Він з ним дуже дружив. Подружилися і дружить і по сьогоднішній день. Олег Валерійович вчився дуже добре, навідмінно. Він з перших днів свого навчання відрізнявся від своїх однолітків, відрізнявся своїм розумом, своєю допитливістю, своєю ініціативою. Він був завжди лідером в класі. Йому легко вдавалися майже всі предмети. В бібліотеці майже не було жодної книжки, якої б він не прочитав. Його поважали учні класу і школи, поважали також і вчителі. Але не завжди була світлою його дорога. На його життєвому шляху були і всілякі негаразди, які він з гордістю їх долав. Олег Валерійович Ляшко – частий гість своєї рідної школи, допомагає школі, допомагає селу. Його серце випромінює любов, добро і вдячність до всіх простих людей. Я гадаю, що висунення Олега Валерійовича Ляшка – на посаду кандидата у президенти України є гідним його обрання. Слава Україні! Дякуємо, Галино Іванівно. Здоров'я вам!